слово «коп» означало «віра», а слово «зарь» означало «доля». І в поєднанні ці два слова об'єднані звучали так. Це людина, яка береже кобзарь, людина, яка береже віру і зрить долю. Ви, мабуть, чули, що казали раніше, що кобзарі – пророки. Ну, я вам відкрию невеличку таємницю, що тут пророчого нічого немає, але просто наскільки розумно підібраний репертуар, що ці теми завжди вічні, завжди актуальні. І сьогодні ви пересвідчитесь в тому, що ті пісні кобзарські, весь репертуар, він актуальний і на сьогодні. Адже звідти черпається і історія з тих пісень. Багато свідчень є саме вкладені в історичних піснях і думах. Саме кобзарі проводять не просто виступ, показують майстерність гри на інструменті, але і проводиться виховницька робота, тобто повертають людей до духовності. Ну, сьогодні, зараз я не хочу заглиблюватися в даний момент дуже глибоко, і хочу вам продемонструвати одну пісню. Автором являється і Григорій Савич Сковорода. Ви, напевне, знаєте такого відомого мислителя, філософа. Він відомий не менш, ніж Шевченко, ані в Україні, ані за кордоном. Знають кругом. І хотів виконати пісню «Всякому городу нрав і права». Вона відноситься до розряду сковородинських пісень, які всі кобзарі включили в свій репертуар. Поки Олександр готується, хочу сказати, що там потім можна буде придбати і диски кобзаря Єлизавети. Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій голова. Всякому серцю своя єсть любов, всякому городу свій вкус єсть каков. А між одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Хведька купець під аршином солжет, от строє дом свій на новий манір, той весь в процентах пожалуй повір. А мені ж одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Та права, здисну студента тріщить голова, тих безпокоє Венери Амур, всякою голову мучить свій тур. А мені ж одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Стано стяжає ґрунта, все іностранник заводить скота, і формирують на ловлю собак, всіх от гостей дом тріщить, як кабак. А мені ж одна тільки в світі дума, якби до смерти не вижить з ума.
замашная косо. Ти не шадиш ані царських власов. Ти не глядиш, де мужик, а де цар. Все жереш, як ту солому пожар. Хто ж на твою плює гострую сталь? Той, у кого совість, як чистий пересвідчиться, що все, що сьогодні про це зараз прозвучало, актуальне на сьогодні. Кожне слово вписується в сьогодення. І продовжуючи тему саме релігійну, хотів би виконати вам ще одну псальму покаяльну. На жаль, я не знаю її походження, але її перейняв у одного кобзаря, який живе в Америці, це Юліан Китастий. Я в його виконанні її почув, більше її ніде не чув, тільки в його виконанні. Мені вона дуже сподобалась, і я взяв її до свого репертуару. Це, до речі, одна із моїх покаяльних псалмів. Yeah.